Хочеться розпочати ситуацію на Курщині. Видання Financial Times пише про те, що Росія перекинула туди майже 40 тисяч солдатів. Водночас наш Осінд Паблік Діп Стейт повідомляє про те, що українським силам вдалося взяти певне угрупування росіян в оточення, зокрема в населеному пункті Крем'яне. Ну і так само російська влада оголошує обов'язкову евакуацію із певних населених пунктів. То чи насправді іде за планом ось ця курська контратака, як це говорять ворожі ресурси? В першу чергу, що я хочу відмітити, це те, що ми бачили, що і сама підготовка до курської операції, і навіть ті дії, які проводяться там зараз, і які проводились до цього, вони досить, скажімо так, не широко висвітлюються. Тобто є така оперативна тиша, можна сказати, і звичайно, що є певні дії ворога і так далі, але саме завдяки тому, що зараз не розкривається повний задум сил оборони, звичайно, що і сили оборони на цій ділянці мають певні успіхи. Що стосується безпосереднього групування противника, то дійсно за останні тижні сили ворога, вони були досить великою мірою перекинуті на цей напрямок. Це очікувано, адже навіть ті завдання, які виконують наші підрозділи по такій, вже можна сказати, великій ділянці фронту, вони вимагають від противника певних дій також, ну і в першу чергу демонстраційних, щоб показати, що ситуація під контролем, і по суті велика частка і також інформаційної роботи, яка робиться на території країни-агресора в цьому плані. Звичайно, що є напрямки, певні напрямки удару, є певні ділянки, де противник намагається більше нарощувати сил, перекидати підрозділи. Ці підрозділи, які прибувають, вони розгортаються, займають також певні ділянки оборони. Тобто, по суті, проходить те, що називається згідно військової науки, дії, які вимагають, скажімо так, ведення бойових дій з обох сторін. Але знову ж таки, говорячи про всі дії, які виконуються на цій ділянці фронту, що стосується про те, що ми можемо говорити, це в першу чергу ситуація на прикордонних ділянках, починаючи від Харківщини і Сумщини, і те, що говорилося навіть минулого місяця про те, що сили Російської Федерації перекидали певні підрозділи із південних ділянок і навіть, скажімо так, із Харківщини, із Лиманського напрямку для того, аби посилити ту ділянку. Звичайно, що в більшої частини мова не йшла про підрозділи, які стоять на першій лінії, але ті резерви, ті підрозділи, які могли бути використані, зокрема, для посилення цих ділянок, чи того ж Покровського напрямку, який і без цього посилюється постійно, і Курахівський, вони зараз змушені перекидати безпосередньо для того, аби посилити курське угрупування. Якраз про задум курської операції, те, що ми знаємо достеменно, те, що декларував президент, це створення безпекової зони для нашого населення, для наших людей на Харківщині і на Сумщині. Зараз, як бачимо, саме на прикордонні обстріли посилюються, зокрема і скиди керованих авіабомб. І з чим ви це пов'язуєте? В першу чергу, що стосується і Харківщини, безпосередньої Сумщини, ми бачили активність навіть диверсійних груп противника. Вона тут була досить великою і навесні цього року, що стосується обстрілів Сумщини. І так само до того, як противник почав активно діяти на півночі Харківщини, він також обстрілював північне прикордоння Харківщини із керованими авіаційними бомбами і, звичайно, артилерією. Тому що ті підрозділи противника, які зосереджені на цій ділянці, вони, по суті, перебувають на досить близькій відстані і в першу чергу артилерійського ураження, мінометного ураження. І Сумщина постійно страждала від таких обстрілів і страждає навіть зараз. Що змінилося за останні тижні, зокрема, і з цього є вплив і тих дій, які проводяться на території Курщини, це те, що активність диверсійно-розвідувальних груп по ділянці кордону Сумської області із
території Російської Федерації, вона знизилась. Я можу сказати, що на тих ділянках, де виконують задачі підрозділи Національної гвардії з посилення кордону, вони їх виконують спільно із прикордонниками, спільно з іншими підрозділами Сил оборони. За останній тиждень ми не фіксували безпосередньо проникнення диверсійно-розвідувальних груп. Раніше, наприклад, навесні і в червні місяці такі групи по декілька разів на тиждень заходили на територію Сумської області, навіть вступали в стрілецькі бої, проводили мінування території. І зараз, звичайно, ми не говоримо про повне зниження диверсійної діяльності противника на цій ділянці, але противник не намагається так активно діяти, не намагається заходити на територію, скажімо так, Сумської області так відкрито і вступати в стрілецькі бої. Тобто зараз ми бачимо, що це в першу чергу обстріли, це в першу чергу намагання противника також проводити розвідку, аеророзвідку. І задача все-таки Сил оборони, які тут зосереджені, вони не втрачають пильність. Звичайно, з нашого боку ця ситуація моніториться для того, аби розуміти, які сили зосереджені там і який можливий характер дії противника на цій ділянці. А на Харківщині яка ситуація там? Як поводить себе ворог? Чи спостерігаються якісь зміни? Що стосується Харківщини в цілому, то ми бачимо зараз останні тижні, можна навіть сказати, що характер дій противника, він суттєво не змінився. Це в першу чергу дії піхоти, намагання противника просуватися групами піхоти. В кінці минулого тижня трохи було пожвавлення на ділянках відповідальності нашої, і, зокрема, в районі населеного пункту Тихе. Традиційно бачимо, противник намагається знайти слабкі ділянки в нашій обороні. Тобто, про що йде мова, що, звичайно, на тій ділянці фронту, які зараз утримують сили оборони по північному прикордонні Харківщини, для того, аби мати можливість наступати, противника, можливо, ресурсів недостатньо. Це я говорю про те, щоб здійснити якийсь прорив, проте противник постійно намагається проводити штурмові дії. І те, що я сказав, знаходити слабкі ділянки в обороні. Що стосується застосування бронетехніки, взагалі, бачимо в середині минулого місяця були спроби, декілька днів поспіль противник намагався застосовувати колони бронетехніки, БМП, танки на цій ділянці, але зазнав втрат і, зокрема, досить швидко відпрацювали наші пілоти FPV-дронів, наші артилеристи, які ці колони заздалегідь і виявили, і знищили. Тобто бачимо, що противник, навіть проводячи, підтягуючи резерви, поповнюючи підрозділи, які тут зазнають втрат, втрачають боєздатність, це в першу чергу мотострілецькі підрозділи, рідше це підтягуються танкові підрозділи чи, наприклад, артилерійські підрозділи, які можуть посилювати такі атаки, але зараз це, по суті, атаки груп піхоти від 2 до 5 чоловік, які намагаються просуватися чи вже простріляними навіть ділянками дороги чи лісосмугами, але тут, по суті, велика робота зроблена для того, аби такі спроби штурмів ще на початковому етапі знищувати. Далі досить важливо, що наші сили оборони і, зокрема, бригади Національної гвардії, які тут заведені, вони в першу чергу контролюють логістичні шляхи противника. Це і та автомобільна техніка, якою він намагається переміщувати логістику, боєприпаси, іноді особовий склад. І, в принципі, це нанесення ударів по виявленим і скупченням техніки, скупченням живої сили і складам боєприпасів, який не дає змогу противнику повною мірою застосовувати певний наступальний потенціал чи забезпечувати велику щільність роботи артилерії. Пане Руслане, Інститут вивчення війни пише про те, що силам оборони вдалося вибити росіян із агрегатного заводу в Вовчанську, в якому вони були в блокаді упродовж кількох місяців. Чи можете цю інформацію підтвердити чи спростувати? Що стосується саме цієї ділянки фронту, там я можу сказати те, що саме цю ситуацію коментували, зокрема, і оперативно-тактичне угрупування Харків, і було повідомлено про те, що ця інформація не відповідає дійсності, те, що
на цій ділянці продовжується знаходитись сили ворога. Звичайно, що певні висновки стосовно відходу противника з цієї ділянки в результаті нанесених ударів, вони могли бути зроблені через відео, яке поширювали, зокрема, і так звані мілітарі-блогери російські. Ну, але ми в першу чергу маємо дослухатися до тієї інформації, яка оприлюднюється саме з офіційних джерел. І саме ця ситуація, зокрема, була сьогодні, здається, зранку прокоментована саме з боку ОТУ Харків. Стосовно офіційних джерел, читаємо у заведенні Генштабу про те, що лише на Курахівському напрямку сили оборони відбили 42 атаки. Зараз ділянка Курахове-Вугледар стає ледь не однією з найгарячіших. Що можете розповісти про оперативну ситуацію там, де беруть участь безпосередньо нацгвардійці? Тому що у ЗМІ зараз багато пишуть про імовірність, вірогідність оточення на певних відтинках. В першу чергу, що дійсно і Курахівський напрямок навіть з початку доби відбулося вже досить найбільша кількість боєзіткнень, більше 20 боєзіткнень лише з початку цієї доби. І так само і Покровський напрямок, противник намагається атакувати досить активно. В районах відповідальності наших бригад, і які виконують тут задачі, отримують оборону. Звичайно, що ситуація також напружена, проте суттєвих просувань протягом цієї доби і минулої, чи зміни в характері дій противника тут не зафіксовано. Ворог, що стосується Покровського напрямку, намагається атакувати більш ніж 10 населених пунктах по різних напрямках, створюючи собі, намагаючись створити певні передумови для подальших просувань. І що стосується Курахівського напрямку, то дійсно велика кількість і боєзіткнень, і це робота авіації і артилерії на цій ділянці, тому що противник, знову ж таки, на тих ділянках, де він не може просунутися. Ми говоримо про що? Про те, що навіть за ці тижні оборона і ті ділянки фронту, які утримують наші сили оборони, Національна гвардія, зокрема, вони посилені, і мова йде про те, що противнику набагато важче атакувати і просуватися на широкій ділянці фронту, тому в першу чергу, застосовуючи свої підрозділи, він намагається, скажімо так, зробити певний напрямок удару, пробити десь оборону, і це він намагається досягти шляхом того, що вперше наносить авіаційні удари, які руйнують позиції, чи оборонні позиції, чи, знову ж таки, це удари по населених пунктах. І друге, це, звичайно, досить щільна робота артилерії, яку противник завжди застосовує саме там, де робить напрямок головного удару. Як ми пам'ятаємо раніше, і це в районі Часового Яру було, і взагалі по східних напрямках, Лиманський, Куп'янський напрямок. Зараз це, звичайно, після Авдіївки, сили, які просуваються сюди, вони також в районі Селідово, зокрема в районі на Покровському напрямку, вони досить активно застосовують артилерію, так само і на Курахівському напрямку. Співвідношення зараз застосування артилерії з нашого боку, з боку ворога, і так само БПЛА, чи вирівнюються вони? Я, знову ж таки, буду говорити за співвідношення, це що стосується, яку ми бачимо закономірність, скажімо так, не закономірність, а витрату боєприпасів з нашого боку і противника, то зараз ситуація краща, ніж, скажімо так, місяць тому, коли були досить великі спроби противника просуватися саме за рахунок того, що він намагався бити артилерією, і навіть наші підрозділи, які зараз виконують тут задачі артилерійські, вони, ми бачимо те, що по деяких ділянках зараз співвідношення десь 1:3, 1:4. Звичайно, що ворог має певну перевагу, але якщо порівнювати кілька тижнів тому, коли ворог дуже активний був на Покровському напрямку, то співвідношення було набагато більше, десь 1:7, іноді 1:10 саме в артилерії. Тобто ситуація виглядає
наразі приблизно таким чином. Це я знову говорю за ті ділянки, де виконують підрозділи Нацгвардії задачі. Але разом з тим ми розуміємо те, що таку перевагу противника ми можемо і намагаємось компенсувати за рахунок застосування дронів, FPV-дронів, і ті загони, зокрема, і спецпризначення, і роти ударних БПЛА, і ті групи, які зараз мають в штаті і певних батальйонів навіть, вони досить ефективно роблять цю роботу. І навіть велика кількість артилерійських систем, яка знищується постійно, вона не дає змоги противнику саме швидко нарощувати і збільшувати кратно ту перевагу, до якої він прагне, зокрема в артилерії. Минулого тижня ми усі тішилися новинам про повернення додому наших військовополонених. І, зокрема, внаслідок двох останніх обмінів повернулися 38 військовослужбовців 12-ї бригади спецпризначення «Азов». Вони перебували у неволі понад 2 роки. У якому стані повернулися додому наші хлопці? І якщо відомо, про що вони розповідають? Дійсно, що за останній, скажімо так, час вдалося повернути взагалі останні 2 обміни 53 військовослужбовці Національної гвардії, і більша частина із них, що стосується саме цих обмінів, це 38 саме із бригади «Азов». Так само вдалося повернути захисників, які потрапили в полон, захищаючи Чорнобильську атомну електростанцію, а також які виконували задачі, зокрема, на Донеччині, на південних напрямках минулого року. І що стосується безпосередньо азовців, то дійсно такий великий час, який вони перебували в полоні, він в першу чергу позначився на їх фізичному здоров'ю. Це і втрата ваги, і трофічні розлади, і ці військовослужбовці, які захищали тоді «Азовсталь» і обороняли Маріуполь, багато із них вони мають поранення. І зараз в першу чергу мова йде про те, щоб вони отримали якісну діагностику, і та робота, яка зараз проводиться в наших лікувальних закладах, та робота, яка проводиться безпосередньо з боку самої бригади і патронатних служб, вона спрямована на те, щоб забезпечити належне якісне лікування. І друге, це звичайно, що психологічна реабілітація, реінтеграція, тому що ті люди, вони дійсно пройшли пекло, в першу чергу виконуючи задачі тоді з оборони Маріуполя і Азовсталі, і надалі пройшовши полон. Тому зараз це також і робота психологів для того, аби те, що ми називаємо, повернути їх до нормального життя. Дякую, пане Руслане, за те, що знайшли можливість долучитися до нашого етеру. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.